По-перше, за часи незалежності головна льодова арена у столичному палаці спорту прийняла відкритий дитячий чемпіонат Києва. Упродовж року за кубок змагатимуться 8 команд із різних міст України. Цікаво, що чемпіонат організували за гроші батьків. Держава участі практично не брала. Сюда мне говорили, что я хочу, чтобы в Украине был свой третий акт, гораздо лучше. Друзья у меня здесь есть. В принципі, цікаво мені самому грати в хокей, взагалі, на матчах участвувати. Такі бажання приводять до хокейної перевдягальні цих хлопців. Батьки ж витрачаються на дороге спорядження та кілька разів на тиждень возять дітлахів через усе місто. Щоб навчився взаємодіяти, командна гра, сплощеність, тобто у них там каже за друга відповідає. Хокейна школа «Сокіл» з 33-річною історією вже п'ятий рік поневіряється без власної ковзанки. Самі складні проблеми – це нехватка льда. В частності, в Києві такий огромний город, более 3 миллионов жителей и всего работает на данный момент 4 катка. Нині дітлахи можуть гідно позмагатися із командами Білорусі та Росії, але далі їх чекає тупик. Адже в Україні, на відміну від футболу, немає дорослого хокею та його інфраструктури, тож підліткам нікуди рости. Коли 15-18 років, коли дітям юношеський возраст, коли їм потрібно вже попадати і старатися рости в професійний спорт, попадати, да, ось тут якби є пропасть. Вот. Тому більш перспективні хлопці, вони шукають себе за рубежом. Поки ж дітлахи старанно удосконалюють ковзання і паси на льоду. Це такий спорт, який швидкий, екстрим. Ну і подратися, забрати шайбу. Адреналін багато, можна бортувати сильно, але це по мені, коротше, такий спорт. Дуже подобається. А ці старші хлопці вже шикуються на церемонії відкриття чемпіонату Києва, який вперше за час незалежності України проходить на головній льодовій арені у Палаці спорту. Саме тут може початися їхній шлях у великий хокей, якого досі не було, вважають організатори. Якщо ми почнемо зараз з маленьких дітей, почнемо популяризувати додатково цей вид спорту, почнемо привлекати нових дітей за счет цього турніру, в тому числі, то ми маємо всі шанси там, через 10, 12, 15 років отримати взрослих хороших хокеїстів. На льоду 8 команд з різних міст України. 200 хлопців віком 9-10 років змагатимуться за головний приз. Спортивне майбутнє їм проторюють батьки, які за рахунок внесків і організували чемпіонат, фактично без державної підтримки. Составили достойну конкуренцію Росії і Америки, Канаді, щоб у нас государство наше обратило внимание на те, що дітям треба виділяти більше внимания і средств. У Канаді на 13 тисяч населення ковзанка, у нас одна на мільйон. Батькам або дрібним підприємцям збудувати льодову арену не під силу, тож потрібна державна підтримка. А охочі позмагатися точно будуть. Не гірші за Третьяка і Харламова, переконані у Вінницькій хокейній школі «Патріот». Щоб досягти результатів, я думаю, треба викладатися на всі 100. Тому що, щоб добитися, треба багато тренуватися. Хокейний чемпіонат триватиме півроку. У столичному палаці спорту – запеклі поєдинки та море щирих емоцій щовихідних. Олена Астахова, Людмила Цимбалюк, Юрій Грядовкін. Факти. ICTV.